Hello, my name is Dima. I am a reporter in Ukraine, special for Toronto Business Journal. Буду балакати на своїй рідній мові, так як я можу не виразити багато думок, яких би хотів сказати на англійській мові. Тому я зверху наложу дубляж. Але я думаю, вам зовсім не буде ніяких проблем прочитати те, що я маю на увазі. Дякую. Сьогодні ми поговоримо про те, що і як ми готовимо на мінімальну суму на ті продукти, які зараз можливо купити в магазині, тому що зараз великі дефіцити і неможливо щось купити, все, що хочеш. Гарного вам перегляду. Поїхали! Що відноситесь до того, що відбувається в нашій країні? І так, рецепт буде дуже простий і швидкий. Називається він «Сам придумав, сам зробив». Так, для приготування того, що я запланував, нам понадобиться трішки м'яса, картопля, трішки цибулі, чеснок і горшкове масло. А, також ще класичний соєвий соус. І деякі приправи. Карі, до м'яса і базилік. Солочами ми закінчили, тепер їх треба нарізати. Тепер додамо трішки чесноку, беремо дужики і спеціальний прибор для того, щоб чеснок видавлювати мілко. Добавляємо на глаз, на смак, як кому подобається приправ, якщо ми вначалі відложили. Добавляємо соєвий соус. Тепер закинемо наше вершкове масло.
наше м'ясо. Тепер все. Залишимо так постояти 5 хвилин. А поки що давайте підготуємо нашу плиту для того, щоб на ній готувати. Беремо антипригарну спеціальну бумагу, а також рукав для запікання, в який ми будемо класти нашу картоплю. І так, ось так це виглядає в пакеті, коли вона знаходиться. Беремо сюди, додаємо 50 грам водички, для того, щоб картоплька була наче печена. І зав'язуємо. Трішки перезолтаємо. А тепер ми можемо відправляти все в нашу духовочку. Так, як ви відноситесь до того, що відбувається в нашій країні, і не в тому плані, що відбувається, а в тому плані, що як ви просипаєтеся днем, які у вас відчуття, що ви чувствуєте у себе в душі, так сказати? Як сказати? Якщо б не бомбили, то було б взагалі все класно. Тобто ти ночі просипаєшся від звуку сирени, і розумієш, що тобі треба за пару хвилин спуститися в підвал і сидіти в підвалі, чекати, поки наші хлопці будуть нас захищати. Виспатися не можна. Кожних півгодини на сирени вибігаєш, забігаєш. Не сна в нас. Ну, днем якось можна ще поспати, але як бачив, навіть сьогодні у нас навіть днем сидиш і думаєш, що це війна, щоб нас не пролетіло над нами нічого такого. Погано. Мені дуже, наприклад, важко і навіть спати дуже важко спати, тому що ти боїшся заснути, ти боїшся того, що ти не почуєш навіть той сирени, яка лунає з вулиці. А якщо просипаєшся, як лунає, то такий страх з'являється, що тобі швидко треба вийти з дому, щоб по твоєму дому, якщо не попаде, то щоб тебе там і не було, щоб ти мог бути в безпеці. А як після підвалу приходиш додому і навіть спати не можеш, не заснути нічого, ну, це дуже важко, дуже страшно. За своїх рідних переживаєш, за свою маму, батька, брата. За всіх дуже переживаю, дуже важко. Наші звуки такі, на жаль, тут не почують. Такі. Так, да, там сирени лунають, на жаль. Зриви всякі. Місто нас окружає, тому тут дуже важко.
сирена, от у нас є мобільний додаток, який оповіщає нас про воздушну тривогу або напади. І нам потрібно якби в укриття після цього ховатись. Добре, тоді ми продовжимо нашу розмову після того, як ми вернемося з укриття. А зараз, будь ласка, вибачаємося, нам потрібно покинути приміщення. Так, ми продовжуємо наш відеозапис. Давайте ще побалакаємо про те, що, наприклад, в час зараз війни дуже тяжко достати деякі продукти. І, ну, розкажіть, будь ласка, як ви готуєте і, ну, як у вас повсякденне життя ваше, ну, готовці ті самі, кушаєте, давайте про це побалакаємо. Ну, магазинних продуктів ще достатньо в кількості, крупи всі. Борщові набори також на все є. Ну, привозять. На жаль, у нас є така людей паніка, що нагрибають, потім не всім вистачає. Ну, зараз магазини все налагоджують з цим. Там по 2-3 пачки на одну людину. Зараз поки всім вистачає продуктів. Тому у нас з продуктами зараз все гаразд. Готуємо, як і готували. На жаль, да, немає багато, з полиць прибрали багато їди, якогось там їди може забрати. Ну, да, немає в магазинах деяких продуктів через те, що немає поставок, і за те, що деякі міста дуже сильно заблоковані, це зрозуміло. Ну, да. Добре. А ще така ситуація, от, наприклад, весь час вдома сидіти, це теж, мабуть, дуже сильно напрягає. Да, да, так, вдома сидіти це дуже важко, тому що ти не знаєш, чим себе зайняти, тому що ти кожну хвилину, кожну секунду думаєш про те, що над тобою зараз можуть прилітати літаки ворожі, там, чи гелікоптери ворожі. І ти сидиш оце і ждеш, щоб все закінчилось, але, на жаль, у нас все тягнеться і тягнеться, війна продовжується. Ніхто навіть і... Хто чим планує займатися після того, як закінчиться цей весь, вся бредота на нашій країні? Які в кого плани? Ой, я хочу поїхати в Крим. Увага! Збій повітряної тривоги. Ого, пройшла. Вибачаємо за помилку, перший раз таки бачу. Ну, зараз відбій повітряної тривоги. Я би з радістю відбудував би свою дачу там. Хотів би ближче до моря жити. Мені там дуже подобалось. Я до окупації Крима кожен рік там проводив зі своїми друзями, зі своїми близькими. До мене багато містян приїжджали туди, там було дуже гарно відпочивати. І мені дуже хотілося б туди повернутися. І можливо, якось півроку жити там, коли сезон. Півроку, можливо, подорожувати по всіх країнах світу, щоб розвивати своє бачення, щоб більше розуміти інші національності, других людей, як хто живе, і, можливо, цим покращувати своє відношення до всіх інших. Тому що коли це були воєнні дії на Донбасі, воно не так почувалося нам, тобто воно не так до нас доходило, як зараз тут, коли небезпека вже на порозі. І в будь-який момент може прилетіти. Хотілося б, щоб це все наладилось і була можливість робити те, що ти хочеш, якби, і будувати своє життя так, не в стані воєнних дій. Було б так добре. Так, да, відбудовувати країну, будемо якось допомагати, хто як зможе, буде відбудовувати все.
Я, наприклад, хочу також поїхати до Криму. На жаль, нас його окупували. Немає можливості поїхати, навіть віддихнути. Зараз і Маріуполь, і всі міста, Херсон, Одесу, все там зараз бомбять. Не можна навіть нікуди виїхати, і навіть окружають нас, нема куди навіть і поїхати. Зараз чекаємо на покращення. Така у нас вийшла гарна і рум'яна картопелька. Всім приємного апетиту. А я буду приступати до дегустації даного обіду. Всім дякую, всім до побачення.